1 квітня 2014 року уряд схвалив концепцію реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Цей документ започаткував процес децентралізації. Практично у всіх регіонах нашої країни були прийняті перспективні плани розвитку. Закарпаття ще не єдина область, де такий план не був затверджений обласною держадміністрацією. Говорити про причини таких дій сьогодні вже не актуально. Проте відсутність стратегії вплинула на хід адміністративної реформи у краї. Те, що відсутній перспективний план, звісно, це погано. В нас була така ситуація Тернопільській області, але це, в принципі, не критично. Чому? Поясню. На сьогоднішній день на виході в нас є два законопроекти, один вже прийнятий, да, який фактично дозволяє без перспективного плану моделювати об'єднані громади. Другий, який передбачає визнання міст обласного значення зразу спроможними громадами і дозволяє процедуру приєднання до них. Проте працівники Офісу реформ, який діє і на Закарпатті, роботу у напрямку втілення децентралізації проводять. Серед головних завдань – зустрічі з представниками громад, роз'яснення особливостей адмінреформи, плюси та мінуси об'єднання. Часто доводиться і розвінчувати міфи, які поширюють противники децентралізації. І кожен голова адміністрації на всіх засіданнях чи громад, чи сесій сільських, міських рад виходить абсолютно з єдиною такою думкою, щоб в рамках району створити об'єднані громади. Серед причин гальмування адміністративної реформи назвали і необізнаність населення. Люди не розуміють суть децентралізації, а тому або проти, або їм байдуже. Тим не менше, все не так погано. Закарпатських ОТГ не так багато. Проте вони спроможні і сильні, а тому їхня якість не викликає сумніву. І представники Асоціації міст України переконані. Вони будуть для інших яскравим прикладом успішної децентралізації. Як наслідок, процес об'єднання громади пожвавиться. Хоча говорити про труднощі, з якими зіштовхуються нові ОТГ, також на зборах довелося. Громади, вибори в яких відбулися 30 квітня 2017 року, не отримали обіцяні кошти на підтримку інфраструктури. На зборах це питання обговорили також, і вирішення цієї проблеми буде. Щоб виділити на такі громади близько 200 мільйонів в вересні місяці, на 47, я зразу хочу зауважити, на дві ваші громади, кошти на підтримку інфраструктури. Чому? Тому що ми був період, щоб довести до початку 2018 року, коли вони отримують вже справжню інфраструктурну субвенцію, ПДФО і все інше. Чому така цифра ми розрахували? Тому що в цей час 159 об'єднаних громад отримали 1 мільярд, якщо розрахувати з рахунком інфляції, на 47 якраз буде достатньо. Зачепили на зборах і тему розпорядження землею в об'єднаних громадах. Обласний держгеокадастр, зі слів голови Іршавської ОТГ, на питання, як і кому надавали іршавську землю, відповідати не бажає. Три рішення у нас є уже обласного держгеокадастру, які прийняті вже ніби після того, що давали слово, тобто новим керівництвом. Як боротися з цим, практично невідомо. Трубку не беруть. Дозвонитися до держкадастру не може, смс-ок їм написав десь 5. У нас практично всі землі для стоянки вантажних автомобілів. Ну що ж, ми всі поля, а то, що передбачено генеральним планом міста, це до уваги абсолютно не береться. Генеральний план покрили гектаром двом-трьом, що роздали отак людям просто, чому роздали, на яких підставах, не зрозуміло. На загальних зборах за ініціативи Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України було прийнято рішення про відновлення розробки законопроекту про розвиток гірських територій в Україні. Суть заключається в тому, що його положення має стимулювати інвестиційну діяльність, яка б посилила місцевий економічний розвиток, що мешканці... Зустрічі з представниками громад, роз'яснення та аналогічні зібрання сприяють кращому розумінню ситуації, дають змогу задати і обговорити проблемні питання та заслухати історії успіху вже утворених громад. В цьому їхня найбільша користь, переконані учасники зібрання. Є багато питань, які стосуються роботи місцевих громад, особливо зараз, коли створюються об'єднані територіальні громади, де виникають певні питання і проблемні питання, яких раніше взагалі не було. Ті питання, які ми обговорювали і по об'єднанню громад, і по децентралізації, і по іншим питанням, я думаю, що це корисно.
До речі, на зборах згадали і про ювілей, який цього року відзначає Асоціація міст України – 25 років. З цієї нагоди за вагомий внесок у роботу Асоціації міст та розвиток місцевого самоврядування подякою відзначили Ревтія Івана, директора Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, та від прем'єр-міністра України подяку вручили Хустському міському голові Володимиру Кащуку.